У німецькому Бонні розпочалася глобальна конференція з питань Афганістану. На порядку денному конференції, в якій беруть участь делегати з понад 80 країн, три основні питання. Передача відповідальності за безпеку в країні від міжнародної коаліції до афганських сил безпеки, досягнення перемир'я з Талібаном та довготермінові перспективи надання Афганістану міжнародної допомоги. Державний секретар США Гіларі Клінтон заявила, що Сполучені Штати готові і далі підтримувати Афганістан, але ця країна мусить проводити реформи і будувати демократичну систему на основі верховенства права. Напередодні конференції журналісти «Голосу Америки» поспілкувалися з послом США в Афганістані Райаном Крокером, розповідає Тетяна Ворожко. Пакистан бойкотує конференцію на знак протесту проти атаки НАТО, в результаті якої загинуло 24 пакистанські солдати. Посол США в Афганістані Райан Крокер в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив, що відсутність Пакистану не вплине на хід та результати конференції. Чесно кажучи, вони шкодять самі собі. Результатів конференції це не змінить. 10 років тому дипломати 85 країн світу вже зустрічалися у Бонні. Тоді вони призначили тимчасовий уряд Афганістану. Цією конференцією, каже Крокер, міжнародна спільнота підтверджує свою відданість безпеці, стабільності та процвітанню Афганістану. Намір цієї конференції сказати, ми були поруч з вами ці останні 10 років, ми залишатимемося з вами наступні 10 років. За останні 10 років, після повалення режиму Талібану, каже американський дипломат, в Афганістані багато що змінилося. Коли я вперше приїхав, 900 тисяч дітей були в школі. Тепер понад 8 мільйонів і 40% з них – дівчата. Середня тривалість життя в Афганістані значно зросла. Економічна діяльність так само надзвичайно пожвавилась. Посол США очікує, що протягом наступних років покращиться і ситуація з безпекою в країні. Райан Крокер приймав безпосередню участь у прийнятті рішення про другу фазу процесу передачі відповідальності за безпеку в країні від міжнародної коаліції до афганських сил безпеки. Процес, який повинен закінчитися у 2014 році. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».